ви так хитро оминули ту галузь, яка називається Печерські пагорби. А від них багато що залежить. Повністю жити на міжнародну допомогу ми не зможемо. І нам треба готуватися до того, що формати цієї міжнародної допомоги може змінитися. І тут, як казав герой одного з українських романів, налийте мені куми, бо підходжу до основного. На сьогоднішній день, очевидно, війна переходить в стадію війни на виснаження. І виснаження потребує іншого рівня мобілізації, іншого рівня, так мовити, розуміння, що як відбувається. Соромно вересню, соромно. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересель. Ми сьогодні передовсім про економіку будемо говорити. Ігор Бураковський, інститут, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій у нас в гостях. Інколи він трапляється у нас в гостях, буває таке. Інколи він на моїх програмах теж з'являється, за що я дякую шалено. Коротше, будемо умнічать. Як вам, професори, от по какому ділу. Якщо уявити дорогу в європейську спільноту у вигляді 1 кілометру, то де Україна зараз знаходиться? Вона ще не підійшла до старту з табличкою «Старт», вона до старту десь там на підході? Чи вона вже стартонула, чи вона вже пробігла з 1000 метрів, 100 метрів, чи 200, чи 50, чи 976? Тобто, де зараз, де наша оця ця якби величезна машина, яка називається Україна, в руху до Європи? Де вона? Якщо спробувати відповісти на ваше питання в такому стилі, як ви його поставили, то я б сказав би так. Ми готуємося до забігу. Тобто на сьогоднішній день для того, щоб ми стартанули, ми повинні отримати відмашку після стартового пістолету, а це зробить безпосередньо Європейський Союз. Ну, а тоді вже ми починаємо бігти. Але ми вже розминаємося, да, ми вже готуємося до цього, ми виконали певні передумови, які були поставлені перед нами. І незважаючи від того, коли ми почнемо цей забіг, ми вже намагаємося зробити дещо в плані адаптації українського законодавства до європейського. Так що я би сказав, бо це таким чином, це низький старт. А ми, тобто, це таке досить розлоге питання, сорі, можна на якусь частину відповідати, на якусь не відповідати, бо відповідаючи на всі частини, я думаю, ми з вами закінчимо приблизно через 2 тижні. А ми точно розуміємо, куди бігти. Ми, бо доріжка, вона, знаєте, я не переконаний, що всі розуміють, що оця доріжка, ось вона туди, от вона звідси туди йде, і всі розуміють, суспільство, еліти, назвемо це так, влада, бізнес, вищі навчальні заклади. Ну от взяти весь цей пласт величезний, чого треба для того, щоб стартонути і побігти в тому напрямку. Бо поляки туди бігли за стольцями, ми можемо абсолютно помилитися. Я думаю, що на сьогоднішній день у різних прошарків українського населення все ж таки є розуміння, куди і як ми хочемо бігти. Якщо ми візьмемо, скажімо, заклади освіти, то ще задовго до початку цього забігу багато наших вищих навчальних закладів, вони підписали угоди з відповідними європейськими університетами, навчальними академічними структурами про так зване включене навчання. Тобто мова йде про те, що діти навчаються тут, але потім продовжують своє навчання або слухають певні курси, скажімо, в Європейському Союзі. Тому я думаю, що у тих безпосередньо і студентів, і у тих викладачів, які працюють з цими студентами у нас безпосередньо в Україні, є бачення того, куди і як ми рухаємося. І це включене навчання, це вже, скажу, як професор Національного університету Києво-Могилянська академія, вона також ставить перед нами, перед українськими місцевими викладачами певні виклики і певні вимоги. Якщо мова йде про бізнес, то останнім часом ми бачимо дуже активний процес реєстрації українських бізнесів за кордоном, створення різного роду таких собі, так мовити, подвійних структур в Україні і партнерів в Європейському Союзі. Мова йде, перш за все, скажімо, про українських перевізників. Тобто ми вже, умовно кажучи, там. Ми знаємо про те, що на сьогоднішній день фактично діяльність української енергетичної системи синхронізована з відповідною енергетичною системою Європейського Союзу, тому ми вже зінтегровані безпосередньо в тому плані.
Якщо говорити, скажімо, про питання логістики, питання постачання українських товарів на експорт і, відповідно, імпорту необхідних товарів для України, то вже досить активно і досить тривалий, порівняно тривалий час працюють так звані шляхи солідарності. От ми вже налагодили певні шляхи для експорту української, скажімо, пшениці через наших партнерів, зокрема, скажімо, через Румунію, потім на Дунай, потім на Чорне море, потім на відповідні, значить, на відповідні суда, які будуть виходити вже в Середземне море. І це говорить про те, що ми вже де-факто багато в чому інтегруємося, в різного роду європейські економічні системи. Але якщо говорити в цілому, то ясно, що Європейський Союз – це не тільки, скажімо, і не стільки торгівля, хоча торгівля є дуже важливою, це перш за все гармонізація національного законодавства, національних регуляторних правил. Ну і для того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу, нам потрібно провести перемовини приблизно по 30 так званим чептерам, по 30 розділам європейського законодавства. І це буде фактично наше і з одного боку домашнє завдання, що нам треба ще буде зробити. Ну а з іншого боку, очевидно, в процесі цих перемовин ми будемо також приймати відповідні рішення. Тому, в принципі, є рамка. Рамка – це європейське законодавство. Є певні вимоги. Українська економіка має вступати в Європейський Союз тим, щоб бути готовою до відповідного конкурентного тиску. І тут, я думаю, в принципі, все більш-менш зрозуміло. Але поки що є великий рівень невизначеності, пов'язаний з нашим економічним розвитком. Ми не знаємо, де закінчаться бойові дії. Ми не знаємо, як буде відновлюватися українська економіка. Ми не знаємо, в якому форматі, скільки ми будемо отримувати міжнародної допомоги в 24-му, 25-му, 26-х роках. Поки що є певний такий, так сказати, елемент невизначеності. І це, звичайно, впливає не тільки на наш шлях до Європейського Союзу, але взагалі на наше поточне соціально-економічне життя. Уточню декілька моментів. Ви так хитро оминули ту галузь, яка називається Печерські пагорби. А від них багато що залежить. Є розуміння, що треба залучати іноземців, чи треба вчитися у іноземців, приймати досвід іноземців і так далі, тому подібне. Такі речі, які, очевидно, не ви і не я будуть говорити з БМВ, а до нас приходять. Значить, якийсь міністр, заступник міністра, прем'єр-міністр, президент, я не знаю, має якось, ну, якось оцей паркан перестрибнути першим, щоб потім туди вже ми заходили і, маючи досвід, може, залучали не тільки автомобіліста, і там, я не знаю, якусь їжу, речі якісь, ну коротше, залучати іноземний бізнес сюди. Я думаю, що таке загальне бачення, воно існує. І, як мені здається, більше такого бачення існує в межах того пагорбу, де перебуває Кабінет міністрів. Чому? Тому що їм просто безпосередньо треба стикатися, вести відповідні перемовини і працювати. А що стосується, так мовити, іншого пагорбу, там, де перебуває Офіс Президента України, я думаю, що, ну, в всякому разі, з політичних цих заяв також існує певне, так мовити, бачення. Як воно реалізується, мені важко сказати, тому що я гуляю між цими пагорбами, але, на жаль, немає можливості заходити безпосередньо в ті приміщення, які на цих пагорбах знаходяться. Тому, якщо повернутися до вашого питання, то на сьогоднішній день і серед експертів, і серед політиків існує однозначне розуміння, що повністю жити на міжнародну допомогу ми не зможемо, і нам треба готуватися до того, що формати цієї міжнародної допомоги може змінитися. Як і коли вони зміняться, це тема окремої бесіди. Другий момент, зрозуміло, що ніхто не буде просто відбудовувати нас отак, от тому що ми гарні українці, як кажуть, в київських електричках подайте, не минайте, колись був такий дуже, так сказати, таке відоме гасло, да, то от подайте, не минайте, воно не спрацює. Давайте просто називати речі своїми іменами. Ясно, що для більш стійкої економіки, для забезпечення більшої стійкості економіки і відбудови нам потрібні приватні капітали. І тут, як казав герой одного з українських романів, налийте мені куми, бо підходжу до основного, колись було сказано.
сказано, така фраза. Да? Так от, підходячи до основного, а що хочуть на сьогоднішній день іноземні інвестори? Звичайно, перше питання – це питання фізичної безпеки. І ми знову повертаємося до питання протиповітряної оборони, до військових речей. Я не буду про це говорити, я не фахівець. Але ясно, що фізична безпека є питанням номер один для всіх тих, хто хотів би продовжувати роботу в Україні або заходити з нуля. І друге – це питання економічної безпеки. Ці питання пов'язуються через так звану страховку військових ризиків. І тут ми стикаємося з першою проблемою. Теоретично є компанії, які готові надавати цю страховку. Але з іншого боку, мова йде не про те, щоб, так сказати, я вас застрахував, а в тому, щоб цей ризик був перестрахований. Це такі собі, так мовити, деталі, просто на сьогоднішній день жодна компанія не може застрахувати всі ризики. Тому компанії діляться цими ризиками, і в цьому якраз полягає ідея перестрахування. Що зараз робиться в цьому плані? Наскільки я знаю, у нас є агенція сприяння експорту, страхування фактично експортних ризиків, ну і на сьогоднішній день на її основі розробляються певні продукти саме такого військового страхування. Але поки що ми перебуваємо на початковому етапі, і тут, очевидно, нам треба вести розмову з нашими партнерами, перш за все з Європейським Союзом, в рамках цього так званого плану «Україна-50 мільярдів євро», які нам були обіцяні, і ця робота, вона ведеться, але ясно, що поки що ми не бачимо її результатів, тому що ми перебуваємо на самому початку. Це перший момент. Ну і другий момент. На сьогоднішній день, давайте чесно говорити, український уряд, я маю на увазі тих, хто безпосередньо руками щось, так сказати, робить, да, він опинився в надзвичайно складному становищі. Тому що багато викликів, багато проблем, з якими ми стикаємося, вони не мають, знаєте, однозначної відповіді. В мирні часи ми точно знали, що треба там боротися там, треба боротися сям, треба, так сказати, гратися з якимись економічними інструментами. На сьогоднішній день, коли ми говоримо про якісь перспективи, так сказати, у нас на сьогоднішній день, як мені здається, на порядку денному завдання номер один – це забезпечення виживання країни, це забезпечення української економічної стійкості. Ну і вже на цій основі ми можемо говорити про якісь європейські інші перспективи. От якщо ми цього не зробимо, то, чесно кажучи, наші розмови про майбутнє, вони втрачають будь-який сенс. От я, наприклад, такі прості речі кажу. От я ходжу тут по Львову, я у Львові зараз працюю. І бачу просто, десь почистили вулиці, десь не почистили вулиці. Ну, ми вчора з дружиною йшли, я кажу, ну, знаєш, в Польщі, мені здається, чи не в 92-му році, це все так званий аутсорсинг, тобто мерія каже, от у нас є гроші для того, щоб почистити вулиці, чи вкрутити там якісь ліхтарики, от у нас такі гроші, і якщо є компанії, яким ці гроші потрібні, будь ласка, зголошуйтесь і будемо, значить, працювати. Як я розумію, у Львові такого нема. Тобто, якщо є власник, він там щось подзьобає цей сніг. А якщо власника нема, то він і не подзьобає. А хто власник? Ну, як би, ось видно, що це, зокрема, і мерія. І я бачу, що немає оцих послуг, яких є мільйони в Європі, вже в соціалістичній колишній Європі і так далі. Тобто, я маю на увазі оцей комплекс розумінь, як буде виглядати, це дуже маленький приклад навів, але в принципі, будуть олігархи, не буде, будуть монополії, не буде. Є розуміння, як іти до деолігархізації, демонополізації, полегшення ведення бізнесу і так далі, тому подібне. Ну, знову таки, очевидно, такого роду питання треба ставити як експертам, так і треба ставити політикам. Тому що політики роблять політичні заяви, а політичні заяви – це ідеологія політики, а потім ми будемо дивитися, як ця політика буде зреалізовуватися. Ще раз хочу сказати, я ходжу по Печерським пагорбам, але в якості звичайної людини, звичайної особи, яка просто там прогулюється і не має доступу до того всього, що безпосередньо називається процесом вироблення реалізації політики. Але я спробую відповісти на ваше питання наступним чином. І перше, так мовити, що ми побачили, і ми це побачили за часів ковіду і за часів повномасштабного російського вторгнення, повномасштабної російської агресії, це те, що на сьогоднішній день на плечі місцевої влади звалилася велика кількість проблем. Дехто з цими проблемами впорається, дехто з цими проблемами не може впоратися з об'єктивних чи суб'єктивних причин. Я думаю, що ці процеси будуть вибудовуватися. Рано
чи пізно, і у нас немає просто іншого шляху. Місцева громада, об'єднана громада буде керувати сама своїм життям і штурхати ту ж саму мерію, інші органи місцевого самоврядування, як би вони там не називалися, для того, щоб вони дійсно забезпечували нормальне функціонування громади в такому вимірі, про який ви говорили. Безпечні вулиці, нормальне освітлення, школи, дитсадки, ну і цей перелік можна продовжувати. На це на сьогоднішній день в багатьох громадах є гроші, вони повинні їх використовувати, але зрозуміло, що ситуація в різних громадах виглядає по-різному. Є громади, які сьогодні отримали велику кількість внутрішньопереміщених осіб, і це з одного боку благо, тому що це робоча сила, це споживчий попит, ці люди отримують відповідні кошти від держави, міжнародних організацій, можливо, вони невеликі, але витрачають їх безпосередньо на місцях. А з іншого боку, для окремих громад це виявилося певною проблемою, чому? Тому що в багатьох випадках приїхали пенсіонери, приїхали жінки з дітьми, тобто приїхали самі ж діти, яким потрібно забезпечити певний комплекс соціальних послуг. Це дитячі садки, це школи, це медичне обслуговування, яке сьогодні фактично реалізується на межах громад, на рівні громад. І це, так сказати, велика проблема, з якою не справлялися в мирні часи, але і сьогодні, так мовити, також виникають питання. Тепер, якщо перейти до якихось макроекономічних, так сказати, речей, значить, стосовно, скажімо, тих же самих олігархів. В цілому, я думаю, що влада на сьогоднішній день олігархів суттєво підірвана, вони понесли великі економічні втрати, і на сьогоднішній день багато олігархів, я колись той жартував, значить, із великих, так сказати, таких от, значить, куркулів, да, вони перетворилися на малий і середній бізнес певної міри. Але якщо говорити серйозно, то ми повинні, так мовити, розрізняти дві частини в цьому олігархічному пазлі. Перша частина – це їх політичні впливи, і на сьогоднішній день їх політичний вплив суттєво зменшився, щоб ми там не говорили, про це можна також поспілкуватися. Далі виникає наступне питання. З іншого боку, олігархи – це великі виробники, це великі українські національні підприємці, до яких має бути відповідне шанобливе ставлення саме до тих, які безпосередньо забезпечують роботою, беруть на себе ризики. Ну і давайте згадаємо, що, скажімо, той же самий ДТЕК, деякі інші компанії, які не належать, скажімо, ДТЕКу, мова йде, скажімо, про постачальники електричної енергії, про ті ж самі обленерго, вони на сьогоднішній день, скажімо, забезпечують це постачання і ремонт відповідних потужностей своїм власним коштом. І далі виникає просте питання, чи готові вони робити це далі, не тільки з міркувань якогось там умовного патріотизму, але просто чи є на це гроші і чи є на ці можливості. Це, до речі, серйозне питання. Друге, держава заявила про те, що вона готова відшкодувати українському бізнесу втрати, пов'язані з війною. Це абсолютно класне політичне гасло, але з іншого боку, я поки що, чесно кажучи, не бачу за рахунок цього, як це буде робитись. Робитися за поточний бюджет, ну, вряд чи. Да? Підтримка якихось там 5-7-9, так сказати, значить, ресурсів, да, але вони, так сказати, з іншого боку, вони є обмеженими. Тому тут якраз це вимагає, так мовити, якогось певного, я би сказав, певної такої нормальної комунікації, взаємодії між органами. Ну, я би зняв податки просто і все, сказав, хлопці, ви тепер не 20%, ну умовно, а 10, не 50, а 3%. Розумієте, пане Миколо, з цим є питання, тому що з одного боку, да, начебто всі, так мовити, значить, сьогодні страждають, давайте будемо знімати податки, але давайте подивимося на наші витрати. Нам треба платити соціалку. Номер один – це безпека і оборона. Чому, коли мова йде про безпеку і оборону, і коли ми отримуємо міжнародну допомогу, скажімо, від того ж самого Європейського Союзу, Макрофін, Міжнародний валютний фонд, ми не можемо ці кошти витрачати на армію безпосередньо. Тобто тут є свої, так сказати, обмеження. Тому це означає, що ми повинні показати, що, дивіться, умовно кажучи, заробітна плата військовим, вона йде із наших податків, там, запозичень, там, ще не знаю, з якихось, так мовити, джерел. Тому тут одразу виникає дуже таке непросте питання пріоритетів і звідки ці гроші брати. І при цьому ми повинні чітко зрозуміти, що Україна, на жаль, на сьогоднішній день немає ані економічного, ані військового тилу. Тобто у нас немає, мовно кажучи, Уральських гір, за якими там перебувають заводи, які ми, значить, так сказати, там вивезли, і воно працює. На сьогоднішній день це все абсолютно по-іншому. З іншого боку, ми маємо, так мовити, таке парадоксальну, значить, ситуацію, коли, скажімо, за 10 місяців 2023 року, скажімо, лише 4 українські банки зіткнулися з економічними проблемами, ну, з фінансовими проблемами. Всі інші банки заробили дуже суттєві доходи, дуже
суттєві прибутки. Це пов'язано з операціями там цінними паперами і так далі. Ну, не будемо про це говорити. І тому на сьогоднішній день, для того, щоб мати відповідні кошти, держава змушена була піти на запровадження додаткових податків. 50% забирати прибутку банків у 2023 році, а з 2024 року забирати 25%. Тому тут є отака, так мовити, знаєте, непроста проблема, значить, компромісу. Між тим, що забрати, і, так сказати, значить, між тим, кому дати, і дати в якій формі. Чи дати у формі, формі грошей, чи дати, скажімо, чи дати у формі пільг. Ну і кінець кінцем, так сказати, давайте також думати про майбутнє, якщо вже так дуже, так сказати, поверхово стрибнути. Та, ну, скажімо, наприклад, в Маріуполі було зруйновано два великі металургійні підприємства, які належать пану Рінату Ахметову. Ну і далі виникає питання, так сказати, як їх відновлювати після того, як ми все звільнимо, і у нас все буде дуже добре. З одного боку, Ахметов – це людина, значить, олігарх з усіма відповідними позитивними і негативними, так мовити, рисами, про це можна поговорити. Але з іншого боку, давайте згадаємо, що один із цих металургійних комбінатів – це єдиний на сьогоднішній день, був, на жаль, єдиний на сьогоднішній день виробник танкової броні. Тому, якщо мова йде про військово-промисловий комплекс, очевидно, такі підприємства треба підтримувати, і це вже вимагає дуже такої, я би сказав, ви знаєте, от, ну, поміркованої в гарному розумінні цього слова, так сказати, раціональної економічної політики. Ну і таких прикладів є дуже і дуже багато. Тут я просто хочу сказати, що на сьогоднішній день ми живемо в ситуації, коли немає єдиного вирішення 2 на 2, 4. Ну, воно працює в арифметиці, а коли ми починаємо працювати безпосередньо на полі, значить, вже працюють якісь, я не буду говорити інші арифметичні закони, але, в принципі, інші закони, за якими ми приймаємо рішення. Ну, і наостанок вже, закінчуючи свій такий, так сказати, великий монолог, я думаю, що ми сьогодні повинні говорити про наступний рівень мобілізації українського суспільства. Спочатку ми були змобілізовані на відбиття атаки, на те, щоб захистити Київ, на те, щоб фактично не впасти в перші місяці, перший рік війни. На сьогоднішній день, очевидно, війна переходить в стадію війни на виснаження. І виснаження потребує іншого рівня мобілізації, іншого рівня, так мовити, розуміння, що як відбувається, а попереду ще третій рівень мобілізації. Коли ми виграємо цю війну, я в цьому абсолютно впевнений, от нам треба буде змобілізуватися на відновлення. З тим, щоб не втратити, ну, не буду говорити негарне слово, але я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу, щоб не пропустити можливості, пов'язані з відновленням, тому що якщо ми не відновимося так, як ми цього хочемо, так, то це фактично означатиме програш у військовому конфлікті з Російською Федерацією. Світова економіка внаслідок цих криз, які спонукав пан Путін, вона як буде виглядати? Тобто ми дійсно, чи дійсно можливо, наприклад, розгалуження цієї економіки на два табори, про що багато хто каже, що є табор довіри і табор підозр. Табор довіри – це капіталізм чистої води, такий, як в Європі, такий, як в Північній Америці, такий, як в Японії, в Австралії, в Південній Кореї і так далі. І табор підозр – це Китай, коли, да, треба так, але раптом обдурять, але Росія… Якісь африканські країни, один пояс, один путь, які туди доєдналися, і там Латинська Америка може бути. Тобто, от є такий вигляд. Тобто, ми знов дизайнери з паном Ігорем. Ми тут дизайн український, економічний. А тепер я би попросив його прокоментувати всесвітній. Чи дійсно щось зміниться настільки докорінно, що ми не впізнаємо світову економіку, скажімо, через 10 років після кінця війни? Ну, одразу хочу сказати, що на сьогоднішній день світова економіка дійсно зазнала військового впливу. Тут можна говорити і про ціни на окремих товарних ринках, зокрема, скажімо, на ринку сільськогосподарської продукції. Ми можемо говорити про дуже таку масштабну перебудову тих же самих газових і нафтових ринків, пов'язаних з тим, що Європейський Союз практично повністю на сьогоднішній день відмовився від споживання вуглеводнів. Цей ринок втрачений для Російської Федерації, там дещо ще залишається, але тим не менше, це така, я б сказав би собі, знаєте, ну, глобальна зміна.
Да? Ми також бачимо і проблеми, з якими стикаються сьогодні великі російські компанії. А ці компанії з самого початку були дуже сильно інтегровані в міжнародні торговельні зв'язки. Тому тут також відбуваються, так сказати, певні зміни. Ми також повинні говорити про те, що наші союзники допомагають нам, але при цьому вони також несуть певні збитки, пов'язані з війною. От частково ці збитки, скажімо, в Європейському Союзі компенсуються за рахунок європейського бюджету. Мова йде про виділення коштів тим країнам, які приймають сьогодні внутрішньо переміщених осіб, тим країнам, які допомагають нам якраз реалізовувати ці, значить, нові логістичні маршрути, так звані маршрути або дороги солідарності. Тобто тут є багато що, про що ми, так сказати, можемо поговорити. Але якщо говорити в цілому про структуру, так мовити, світу, та я, чесно кажучи, весь світ поділив би на, так сказати, три групи країн. Перша група країн – це країни, які безумовно нас підтримують як економічно, так і політично, або як і політично, так і економічно, які запроваджують безпосередньо економічні санкції, які намагаються зробити все можливе для того, щоб покарати російського агресора. Друга група країн – це країни, які політично не зацікавлені в продовженні війни в силу певних своїх якихось внутрішніх там речей і так далі, але в принципі, так сказати, вони дуже спокійно ставляться до санкцій і намагаються скористатися тими можливостями, які, скажімо, сьогодні виникають. Ну, та ж сама, наприклад, Індія, да, яка залюбки Китаю купує з великим дисконтом за свої рупії російські вуглеводні, так сказати, при цьому у Росії виникають певні проблеми, куди дівати ці, значить, так сказати, прекрасні гроші, які називаються рупіями, але тим не менше, так мовити, якісь економічні зв'язки продовжуються. Ну і нарешті це третя група країн відповідно такого, я би сказав, знаєте, авторитарного диктаторського характеру, от які повністю поділяють методи, якими Росія вирішує свої зовнішньополітичні проблеми. Я б сюди відніс і не тільки Північну Корею, як мені здається, то сюди ми можемо віднести також і Китай, щоб ми там, так мовити, не говорили, хоча він офіційно не бере участі, але тим не менше, так мовити, його вся риторика і його, так сказати, і його позиція, швидше за все, це підтримка Російської Федерації, можливо, не пряма, не очевидна, але тим не менше, так мовити, є. Китай міг би значно зробити більше на стороні добра. Ми можемо також говорити про ті країни, які продовжують і розвивають стосунки з Російською Федерацією, скажімо, ті ж самі Об'єднані Арабські Емірати, які допомагають Російській Федерації обходити відповідні санкції. Ну і, значить, так, можливо, ще є одна група, так сказати, країн, можливо, четверту давайте додамо, так сказати, це країни, які не визначилися, які, так мовити, і вашим, і нашим. Тобто вони, в принципі, так сказати, значить, не є прямими прихильниками, фанами Російської Федерації, але їх позиція, скажімо, на різного роду форумах, типу там Великої Двадцятки, країни Латинської Америки, африканські країни, так сказати, вони можуть, звичайно, щось заявляти, але, в принципі, у них немає реальних важелів на те, щоб вплинути на ситуацію. Хоча їх політична позиція була б дуже важлива для того, щоб покарати російського агресора. Знаєте, ви сказали таке слово, вжили слово виживання, а я би попросив, може тому, що я такий оптиміст і в кінці хочу якось залишити щось оптимістичне, знаєте, так, згідно з паном Шекспіром, який Монтекі, головний Монтекі вбив, помер, і головний Капулеті помер, але вони помирились, да? Пока таке відкриття Шекспіра. То оптимістичне. Я побачив дуже велику потугу українську через цю війну. Що виявилося, от я вчора говорив про з людьми, які там про Конституцію, чи треба міняти Конституцію, треба досконалювати. Я кажу, слухайте, ну ми от просто довели, тому що ми не мертві, а живі. І ми маємо втрату там 17 чи 18% території, а могли б мати 50 в кращому разі, а Путін мріяв про 100. То я думаю, що інститут армії, інститут суспільства, якщо є такий інститут, інститут президента, інститут Верховної Ради, це всі інститути виявилися досить сильними. Що дає якусь надію на майбутнє? Чи це тільки у мене такі рожеві окуляри, і я дивлюсь навколо і кажу, ой, все хорошо, все більш-менш, ну як хорошо? Тобто я би так сказав, могло бути настільки гірше, що не хочеться замислюватися, наскільки могло бути гірше, могло бути перетворено
величезну переважну частину України в Бучу. Але, бачите, все ж таки стоїмо, і інститути показали свої сили, і місцеве самоврядування, які б там проблеми не були. Що, пане професоре, скаже на це? Ну, як пан професор, я почав би спочатку з науки, да, так сказати, на сьогоднішній день на Заході, коли мова йде про аналіз ситуації навколо російської агресії і того, як себе показує Україна, дійсно використовується термін, який звучить приблизно war of attrition, да, тобто війна на виснаження, війна на виживання. Тобто це такий, так мовити, нормальний політико-економічний термін, яким можна користуватися. Я погоджуюся з вами, що коли ми говоримо безпосередньо про Україну, нам краще сьогодні говорити про економічну, політичну і суспільну стійкість. Дійсно, Україна виявилася надзвичайно стійкою, як суспільство, як економічний механізм, як інституція, якщо мова йде безпосередньо про державу, причому надзвичайно стійкою і дуже такою, так сказати, навдивовиж стійкою в очах наших партнерів, звичайно, в очах наших ворогів. Але при цьому ми також повинні говорити, що ця стійкість – це не є одномоментний результат. Знаєте, як там бігун пробіг там 100 метрів, так сказати, значить, завоював там, я не знаю, олімпійський рекорд, і все. Да? Нам треба бігти весь час в якомусь такому високому темпі і демонструвати цю стійкість, забезпечувати цю стійкість в умовах, які постійно змінюються. Тому, з одного боку, я дійсно є оптимістом, я вважаю, що ми переможемо, і ми обов'язково все відбудуємо, і ми все зробимо так, як ми це хочемо, саме як українці, як українська політична нація. Але з іншого боку, це буде дуже тривалий і дуже непростий процес. Тому от ми повинні готуватися, щоб демонструвати наш потенціал не тільки сьогодні, але й завтра, післязавтра. І тому я кажу про те, що нам на сьогоднішній день в порядку денному питання економічної, політичної, моральної, суспільної, інституційної стійкості треба ставити на перше місце. Ну, значить, який висновок? Що у нас не забіг, а тріатлон. Да? Це ми пробігли, тепер на велосипеді ще їхати, потім плисти. А кажуть, що є десятиборє, тобто швидше ми ближче до десятиборя, що ще стрибати через щось там, кудись, якось дуже багато битися там. Чи, ну, коротше, там треба, до речі, дізнатися, що таке десятиборє, а то з паном професором розмовляю, а про що розмовляю, не знаю навіть, що таке десятиборє. Соромно вересню, соромно. Дякую дуже, Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Тобто, якщо вам треба проконсультуватися, то ви приблизно собі уявляєте, куди звертатися за тим, щоб вас проконсультували. Це не безкоштовно, майте на увазі. Дякую, пане професоре, дякую, пане Ігоре, і сподіваюся до наступних плідних зустрічей в різних етерах, як тепер модно говорити. Пока-пока. Дякую, пане Миколо. До побачення.